Я вам покажу дуже цікаву річ, на мій погляд, як електричне змінне поле, яке тут утворюється, електромагнітне, передає електричну енергію. При цьому водорості зараз знаходяться в стані, якби вони більше не автотрофи, а гетеротрофи. Тобто вони більше використовують хімосинтез, ну, в стані спуку, тому що вже холодно, вони якби готуються до зими. Як бачите, всі камірки відключені, підняті над поверхню. І зараз я вам дещо покажу, дуже цікаво. Так, тут я поставив саморобну батарейку, мені важко показати, як її заряджаю імпульсним струмом. Зараз я це не буду показувати, вона відключена. Так. Як бачите, все по нулям. Так, опускаю першу камірку. Другу. Третю. Три камірки опустив, всі інші підняті. І вже є напруга. Постійний струм і змінний. Якщо я включу на міліампери, мікроампери, то ми теж побачимо, що вони навіть є. Тобто сказати, що це наводка, ніяк неможливо. Ну і падає. Постійний струм на нулях. Стрілка на нулю. Так, продовжую опускати. На одному важко. Так, ой, я міліампери не виключу. Треба було КЗ виключити. Ну, як бачите, напруга просіла. Ну, коли вона відновить, після КЗ. Ну, було 10 вольт, стало 5. Ну, сам факт, як через підняті камірки передається напруга. І навіть струм. Це може зробити тільки електромагнітне поле, більше нічого, яке тут генерується. Далі, в мене є така перемичка алюмінієва. Я зараз замкну по воді. Опускаю в першу камеру. Не касаюсь електродів, тільки воду. І до плюса. І теж по нулям. Тобто через воду перша і остання замикається. Ну, як і повинно бути. Ну, спробую зарядити, підключити вже 8 вольт змінного струму і половину. 4 вольти десь постійно. Спробую підключити батарейку. От я буду торкатись. Торкаюсь. Бачите, вона посадила постійний струм. Змінний на 3 вольта. Тобто батарейка садить. Пускаю, доволі швидко відновлюється. Дуже цікаві речі відбуваються. Тобто цей імпульсний струм, який утворюється тут, він працює, ну, виробляється. І коли активний фотосинтез відбувається, ну, коли активного фотосинтезу немає, як зараз.
І потім на іншому випадку він завжди є. Ну, буду продовжувати далі експерименти і покажу вам. Надалі я планую наробити цих батареїк саморобних і підключити між собою. Щоб набрати, ну, скажімо, там хоч пів ампера чи ампер.